До начальника рятувальної служби продовжують надходити питання щодо ігнорування ним перевірок навчальних закладів. Як стало відомо, коледж перед проходженням акредитації в Міносвіти подавав заявку на перевірку протипожежної безпеки, але провести її не встигли. Крім того, керівник служби не знайшов відповіді, чому після пожежі в дитячому таборі «Вікторія» коледж повторно не перевірили. Адже 5 років тому в закладі зафіксували низку порушень. Коледж повинен був усунути пластикові панелі в коридорах і встановити протипожежну сигналізацію. Я не можу зараз відповісти на це питання. Значить, на цьому, швидше всього, цей об'єкт не підпадав. Це є заклад, де перебувають діти, він підпадав. Я зараз відповісти не можу. Були порушення, і не скрізь була встановлена пожежна сигналізація, були порушення з оповіщенням, були обздоблені, будівля була обздоблена панельними, як вчора виразилась директор, що було тоді модно, панелями було, пластиковими панелями обшиті були коридори, що легко воспоміняючися, відповідно, дуже багато дають диму. Після цього об'єкт не перевірявся на усунення недоліків, але він і не повинен був перевірятися на усунення недоліків. Вручається припис і акт директору, який має усунути ці недоліки, про що вони повідомляють, що вони усунули або не усунули недоліки.